Джет, прискорення! Всім вітання, любі друзі! Це я, ваш кумир, Біллі Віллі! Грандіозне шоу вже починається! Давайте зіграємо! У вас термінова місія. Треба зруйнувати лихі плани Біллі Віллі. Так, прийнято. Ми команда Суперкрила. Наше завдання. Суперкрила! Нести радість дітям усього світу. Команда Суперкрила, зараз ваш вихід. Суперкрила, рятувальну операцію розпочати. Комплекти посилення видано. Час показати цим лиходіям. Геть з дороги, іграшкові літачки! Не бійтесь, я прилетів вас рятувати. Буду за хвилинку! Джете, це дуже небезпечно! Але я для цього створений! Джете, ти найшвидший літак у світі! Не дай йому перемогти! Я не дам тобі взяти гору! Джет, максимальне прискорення! Подолаєш мене! Суперкрила. Скоро у кіно.